Ці десятикласники ще добре пам'ятають, як це – навчатися не в теплому та сучасному класі, а у напіваварійному приміщенні. Першу чергу нової школи у Шпанові відкрили менше 6 років тому. Нинішні умови навчання дітям є з чим порівнювати. Від старої школи залишились не дуже гарні спогади, вона була маленька, там було мало місця. Ну, діти вчилися в 2 зміни. Туалетів також не було. Ми ходили на двір зимою, а тут все в школі. Ну, досить все пристойно, так, все для нас зроблено. У минулому році у Шпанові відкрили 2-ю чергу школи, а нині готують до здачі завершальну частину навчально-виховного комплексу. Тепер тут є їдальні, а також актовий та спортивний зали, про що в селі ще 10 років тому могли лише мріяти. Цілі покоління жителів Шпанова і малого Олексина вчилися у тих 2 стареньких приміщеннях і, ну, мріяли про і актовий зал, і спортивний зал. А сьогодні ми маємо прекрасний спортивний зал, маємо актовий зал, маємо вже де проводити, будемо мати де проводити, коли здасться, різні вже заходи. Нині у Шпанові завершують опоряджувальні роботи. Будується паркан дуже гарний, іншим парканом обнесена вся школа, будується стадіон, викладаються бруківкою доріжки, перед центральним входом зроблена гарна площадка, зроблені клумби. Ну, роботи і в самого колективу іще багато, тому що треба буде зробити гай березовий, який у нас був, але трошки попсувався. На завершення навчально-виховного комплексу у Шпанові знадобилося більше 16 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку та ще близько 5 мільйонів з місцевих бюджетів. А повністю здати його в експлуатацію планують до кінця року. Місцева школа є опорною, адже тут вчаться діти не лише зі Шпанова, а й із сусідніх Малого та Великого Олексина, Зозова і навіть Рівного. У наступному бюджетному році такі опорні навчальні заклади знову відчують підтримку держави. На цьому наголосили міністр освіти і науки України Лілія Гриневич, яка особисто перевірила готовність до здачі 3-ї черги шпанівського НВК. Для цього уряд передбачив вже у вигляді освітньої субвенції 200 мільйонів гривень на шкільні автобуси на довезення і на засадах 70% на 30% має бути надане співфінансування з місцевих бюджетів, але також 300 мільйонів гривень на закупівлю природничих кабінетів і комп'ютерних класів, а ще 300 мільйонів гривень безпосередньо для об'єднаних територіальних громад. Тому що територіальні громади також першопрохідці, які зараз упорядковують свою мережу навчальних закладів. Окрім Шпанова, будівництво нових шкіл нині триває і у селі Тинне-Сарненського та Глинне-Рокитнівського районів. В той же час Лілія Гриневич закликала місцеву владу у новому році докласти зусиль, аби залучити ще більше коштів із Держфонду регіонального розвитку на добудову та зведення нових дошкільних закладів та шкіл. Адже Рівненщина залишається областю із найвищим коефіцієнтом народжуваності і в той же час не повністю забезпечена дошкільними закладами і є першою в Україні за кількістю шкіл із 2-змінним навчанням. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».